Громадська організація «Центр реабілітації насіння надії» святкує перший ювілей. Волонтери, соціальні працівники організації згуртували навколо себе 140 особливих дітей, яким допомагають стати сильнішими, самостійнішими, розвинути їх таланти. 9 років стояла на чолі центру Світлана Мазурець. І з цього року очолює організацію Анастасія Вігінська. Світлана Миколаївна Мазурець. 9 років. Я дуже пишаюся цією жінкою, вона мене дуже надихає, тому що в неї не просто дитина з дуже рідкісним синдромом, але вона ще мати і ще 4 дітей, тобто 5 синовей в неї, і вона їх виховує одна, і ця людина, яка надихає мене. Наша організація цільно направлена на те, щоб спілкування з матерями. Якщо мами будуть спілкуватися між собою, то і будуть дітки здорові, і якщо мама буде щаслива, так, то і дитина буде щаслива. Для вихованців закладу створено благодійний садочок денного догляду. Тричі на тиждень для особливих художників відкрита майстерня «Ти творець». Хоч у нас велика родина, у мене 4 діток, і він не остається сам, як то, але все одно нові люди, нові обличчя, він не закритий, він общительний такий, спілкується зі всіма. Дуже хороший колектив, він сплочений колектив, він дихає одним диханням, можна так сказати, тому що є одна ідея і 5 голов, і вони всі в одній, ну, тобто, кучці. Пускай Бог благословить, саме головне, тому що в цьому ділі без Бога ніяк. Ювілейне свято «Діти насіння надії» разом із батьками відзначили у приміщенні церкви «Новий час». У невимушеній атмосфері за святковими столами звучали побажання, вітання від гостей і друзів, разом мріяли про майбутнє. Ми хочемо розширятися, ми хочемо, щоб про нас всі знали. У нас дійсно талановиті діти, які дуже багато картин малюють, і вже є художники, які вже мають свій стиль, і є художники, які вже мають фанатів своїх. До ювілею організації виготовили оригінальний календар на 2020 рік. Особливий він тим, що у ньому міститься вся інформація про центр, ще й ілюстрований малюнками юних художників. Цей календар зібраний з нашими художниками, які ходять в майстерню «Ти творець». Тут намальована картина цієї дитини і про дитину трішки. Але ми не вказували діагноз, ми вказували всі його мрії, всі його якби бажання і те, як бачить його мама, як бачимо його ми. Тобто ми вказували, ким ця дитина буде в майбутньому. Тому у нас є такий от календар. Це унікальний календар, він буде тільки спонсором, ну і тим дітям, активістам, які отут от намалюємо. Також трошечки про нас і про нашу класну команду волонтерів і соціальних працівників.